Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил ЗСУ, долучається до нашого ефіру. Ми з ним поговоримо про ситуацію навколо міста фортеці Бахмут. Пане Андрію, добрий вечір. Добрий вечір, студія. Слава Україні. Героям слава. І, звичайно, будемо зараз приділяти найбільшу увагу саме охоронцям Бахмуту, людям, які проявляють максимальну незламність. Пане Андрію, наскільки зараз ситуація контрольована чи критична, але контрольована навколо Бахмуту, бо пишуть різного, особливо, що в них там є вже на певних цих флангах цього кліщів оцих вже є проблеми? Дивіться, з'явилася інформація про те, що намагаються максимально там оточити місто Бахмут, і залишається лише по суті один напрямок, одна дорога, яким він буде зв'язаний з нашими тилами. З'явилася наприкінці минулого тижня. Проте понеділок, вівторок, навіть на картах Deep State, ресурсу Deep State, можна було побачити, що наші захисники змогли завдати надзвичайно ефективних контрударів саме з напрямку цих флангів, південніше та північніше міста Бахмут, і відкинути ворога до 1 кілометра з цих позицій. Також ми можемо побачити у всіх зверненнях наших захисників, які зараз знаходяться там, що ситуація так, вона важка, проте вона контрольована. Місто тримається. Те, що намагались зайти на околиці і обійти місто, це були, скажімо так, тактичні маневри, як з боку нашого супротивника, так наших захисників, як я розумію, то вони змогли просто... Втратили ми зв'язок. Зараз, сподіваємося, Андрій Крамаров, наш військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил ЗСУ, повернеться до нашого ефіру, тому що тема насправді цікава, але вже те, що ми зрозуміли, зараз в Бахмуті не всі ще шляхи контролюються росіянами, вогневим впливом, тим не менш, вони максимально намагаються перерізати ці артерії, які з'єднують іншу територію України саме з Бахмутом, і де військові наші можуть чимось забезпечуватися всім необхідним, вони намагаються їх обстрілювати, принаймні, і в Бахмуті, нагадаю вам, друзі, зараз обмежене перебування як цивільних людей, так і журналістів, там і решту речей. Кажуть навіть військові звідти, що не зустрінеш так уже просто людей, як вони їх називають, зокрема і пан Мадяр, туристами. І це для того, щоб обезпечити ситуацію з людьми, які приїжджають з тих чи інших причин, в тому числі волонтери, до, власне, цього міста, тому що там максимально небезпечно. Вдається нам відновити зв'язок. Пане Андрію, ви продовжите, будь ласка, так? Ви говорили про те, що певні маневри були з боку росіян саме на флангах, але вони їх робили під нашим вогневим впливом. Вони були під нашим вогневим впливом, і нам вдалося, скажімо так, нівелювати майже повністю все те, чого вони намагалися досягти протягом минулого тижня. Також хочу звернути увагу на додачу до тих слів, які ви сказали, щодо того, що не шкодується загалом ні техніка, ні особовий склад росіянами. За минулий тиждень, відповідно до офіційних зведень нашого генерального штабу, було знищено 6180 осіб саме вбитими особового складу армії Російської Федерації. Для порівняння, це більше, ніж за весь, наприклад, травень місяць, як їхніх втрат. Тобто на цьому напрямку надзвичайно високе, там майже немає такого моменту, що от вони атакують певними хвилями. Ні, це 24 години на 7, це варто розуміти. Йдуть намагання штурмувати. Тобто вони просто змінюються за одними там ротами, взводами, навіть ротними і взводними з'єднаннями, наступають одразу ж інші. Тобто вони... фактично, це дійсно правда, вони наступають по тілах своїх тільки що загиблих товаришів. І також дуже багато техніки, варто зазначити, що зараз на цей напрямок кинуто. Було кинуто це три основних таких напрямок. Це Вугледар, де
поки що стримано, але можна сказати, що ми надзвичайно ефективно, вдало вже проводимо оборону і завдаємо не лише в живій силі, а й в техніці значних втрат супротивнику. Це Бахмут, який зараз дійсно можна назвати нашим містом-фортецею, де ефективно використовується. До речі, також важливо зазначити, що на сьогоднішній день на напрямку в Бахмуті за рахунок ефективності нашої артилерії, роботи артилерії, а також тих західних зразків, які були нам надані, ми досягли вже не просто паритету, а вже досягаємо переваги. Будемо сподіватися, що вона стане з часом значною у артилерійських дуелях. І навіть якщо взяти, знову ж таки, коментарі тих наших захисників, які там знаходяться, так, росіяни можуть використати умовно 10 снарядів. Наша контрбатарейна робота буде здійснена в 3 снарядами, проте втрати, влучення і точність, які будуть завдані нашими богами війни, вони взагалі несупоставимі, тобто дуже ефективно працює зараз там артилерія. Також, пане Андрію, я хочу вас одразу уточнити, стосовно самого ворога, ми говорили неодноразово, що там були вагнерівці, зараз щось змінилось, оця конфігурація військ наступу росіян, чи кадрові там стали більше-менше, про це ви розкажете? На цьому, взагалі, на цьому фронті зараз відбулися значні зміни, тобто повністю, за оцінками експертів, до 70% особового складу ПВК «Вагнер», які приймали участь на цьому напрямку, вони просто знищені фізично. І у зв'язку з змінами в командуванні відбулися також зміни в особовому складі. Зараз на цьому напрямку ефективно використовують, намагаються використовувати ворог саме ті частини, які ще на початку повномасштабного вторгнення знаходились у нас під Києвом. Вони після того, як їм завдали поразки, вони відступили, їх переукомплектували, їх доукомплектували перш за все оцими мобілізованими, які не потрапили в першу, мобілізовані першої хвилі, яких не одразу кинули на фронт просто для того, щоб стримувати наш контрнаступ, а все ж таки доукомплектувавши технікою, протягом 3 місяців навчали, тренували і комплектовували цією технікою. Це те, що там зараз дуже багато мобілізованих, видно по такому цікавому факту. Якщо ми згадаємо, що ті ж підрозділи, коли вони приймали участь в намаганні штурмувати місто Київ, коли їм завдавали певного вогневого враження, вони відступали, проте вони або завжди намагалися забрати з собою техніку, навіть пошкоджену, або повністю виводили її з бойового стану, тобто підривали саме. Зараз ми бачимо, що ворог, тобто ці мобілізовані, це не кадрові військові, у випадку попадання, наприклад, під артилерійський вогонь, вони дуже часто кидають техніку і просто відступають від неї. Ну, хай так роблять все частіше. Пане Андрію, хочеться вас ще раз питати про один іще важливий напрямок. Там, здається, так само ворог максимально тисне. Це Креміна, Сватове, Лиман, Білогорівка легендарна. В цьому районі що там відбувається, наскільки нам вдається їм протидіяти? На цьому напрямку зараз знаходиться один з моїх побратимів. Можу від нього вам сказати, можна сказати, з перших вуст, що ситуація повністю контрольована. Так, ворог, він намагається вести таких штурмових операцій в тому ж об'ємі, як веде їх, наприклад, в Бахмуті. Проте активно веде артилерійський вогонь. Також починають, скажімо так, робити певну розвідку боєм вже з технікою, тобто виходять на певний рубіж танки, починають працювати танки, артилерія отримує відповідь, проте далі, так як в Бахмуті, тобто там вже по тілам, ціною втрати особового складу і техніки, вони поки що не намагаються наступати. Також по цій всій лінії фронту останні 2 тижні значно активізувалася штурмова тактична авіація, тобто це гвинтокрили К-52 та літаки штурмовики Су-25. Як результатом цього, вони створюють
доволі сильний тиск на наших військових. Проте також їм вдається завдавати втрат, що ми побачимо, що не кожен день, то через день ми отримуємо інформацію про наявність збиті, причому навіть не в одному екземплярі, ці зразки озброєння у наших опонентів. Пане Андрію, дуже дякуємо вам за те, що розказали нам про ситуацію на фронтах, на таких серйозних ключових напрямках. Ну і, звичайно, побратимам велика шана за їхню роботу і вам в тому числі. Друзі, Андрій Крамара, військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил ЗСУ, долучався до нашого ефіру, за що ми йому дякуємо.